До початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну на центральному міському стадіоні завжди було людно. Тут містяни займалися спортом та бігали. Виходили на прогулянки з дітьми, дивилися футбольні матчі, а часом і слухали улюблених виконавців. Нині стадіон закритий для відвідувачів. Та, попри це, тут кипить робота. Працівники оновлюють футбольне поле. Ми працюємо в повному режимі. На сьогоднішній день ви бачите, у нас і працюють трактори, і люди виходять і вхажують за футбольним полем. Тому ми все робимо для того, щоб все-таки зберегти футбольні поля, щоб потім грати на них. І це було не тільки професіональні футбольні клуби, але і також наші горожані. Стригти газонну траву потрібно щотижня. якщо цим не займатися, поле занедбається, і відновити його буде майже неможливо. Здесь були брошені мінеральні удобрення. Здесь також робочі ходять, допустимо, существують і ветер, щоб вони все одно вырывать щоб репей, який все-таки попадает на поле. А якщо його запустить, то это действительно. Уже здесь расти все. Працювати зараз не просто важко дістати бензин та воду. Через складну економічну ситуацію в країні затримують і заробітну плату. Але навіть такі буденні проблеми не стають. На заваді колективу стадіону тут всі люблять свою роботу і готові виконувати її якісно. Ну от по ідейності люди працюють, дійсно люблять. Я сам увидев, що люблять центральний стадіон, люблять свою роботу. Реально от, хочуть з удовольствием і роблять це діло. Найбільше тут чекають на мир та перемогу України. кажуть і економіка і культурне життя відновляться. Мені би хотілося, звісно, щоб стадіон відкрився. Прийшли горожані, сиділи біля фонтану з колясками, радувалися житті, смотрели на фонтан, як він працює. грали в футбол для здоров'я. МФК футбольний клуб грав, Ну, хочеться миру. Ж віримо у краще і не втрачаємо спортивної форми та бойового духу. Наталія Засядько, Євені Гончаренко, телеканал Март для є новин.